Подходите, господин. Восьмого складу. Значить, восьмого окремого батальйонного строя піхоти. 35-ї бригади. Сміливо населений пункт Староживе. Слава Україні! Героям слава! Слава! Слава морській піхоті! Слава! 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 Операція почалася приблизно о 5-й ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переламити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки. І потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка 50 осіб особового складу ворога. І четверо рашистів було взято в полон. Це Урал був повний БК. Там він абсолютно був повний. Вони його кинули. Там зараз лежить, походу, член екіпажу цього Уралу. Я не знаю, але він вже не може нам також цього сказати. Вони потікали, все кинули. Там зараз такий безлад, що то просто капець. Тут сітку розірвало, і ну, тут теж за садком прильов. Навіть діти мене хотіли забрати, але я залишився. Це вже як-то привидно. Нічого нормально, тільки тут болею сильно. Пока все є, продукти є. Плюс, плюс, принял, спасибо.